жорстокий світ, що біль стискає груди. Душі немає місця відпочити. Серця живуть, не знаючи, що буде. Та розуміють, важче стає жити. До тебе я спішу, лови мене. Найкраще місце – це обійми неба та океан любові доброти. І я лечу туди на крилах віри. Прийми мене, спасителі. Куди підеш, щоб рани всі сіли? Лиш він душі світанки може дати. І тільки з Богом серце буде жить. І поспішу, прошу, побіг. Amém.